255. Закон ухвалено. Цей момент інакше як історичним не назвеш. Від нього починається зворотній відлік до повного розгулу злочинності в Україні і повернення, якщо не перевершення лихих 90-х. Рахувати треба день за два. Так вчить закон Надії Савченко. Ну як вас приймає? Клас. Ніхто не мог подумати ще, я думаю, півроку назад, що таке може бути, а тут так. Закон приймався нібито під безневинних. Такими нардепи називають в'язнів СІЗО без вироку, тобто тих, чия вина не доведена. Ті ув'язнені, які знаходяться в СІЗО, по яких немає рішення суду і щодо них діє презумпція невинуватості, вони не можуть мати і перебувати під вартою на тих самих підставах і умовах, що і ув'язнені, по яких є рішення суду. Випустити треба всіх невинних людей, які там сидять, тільки тому, що не змогли відкупитися. Однак дійсно невинуватих за ґратами десятки. На волю ж вийдуть десятки тисяч тих, кого вже визнали винними. Цей факт законотворці чи то не врахували, чи то навмисне приховали. Ті жахливі умови, в яких зараз перебувають люди, вони неприйнятні для нормального людського єства. На етапі обговорення у парламенті була лише одна спроба проявити здоровий глузд. Вбивці будуть менше сидіти в тюрмі. Однак до цього заперечення ніхто не дослухався. Звісно, хто ж піде проти першої законодавчої ініціативи героїчної патріотки Надії Савченко. Це підтвердження того, що в Україні відбуваються демократичні зміни. Прошу підтримати цей законопроект, що явно гуманізує ситуацію в українських СІЗО. Наслідки хваленої з трибуни Верховної Ради гуманності до в'язнів суспільство відчує зовсім скоро. Біля 6 тисяч вийде з установи виконання покарання негайно. Про кого ж так подбали народні депутати? 2905 осіб, які були засуджені за вчинення тяжких злочинів. 1797 осіб, які були засуджені за вчинення особливо тяжких злочинів. 809 осіб за умисне вбивство, стаття 115. 473 особи за умисне тяжке тілесне ушкодження, стаття 121. 150 осіб за зґвалтування, стаття 152. 72 особи за насильницьке задоволення статевої пристрасті неприродним способом, стаття 153. 5 осіб за розбещення неповнолітніх, стаття 156. 927 осіб за грабіж. І це лише перша хвиля. До кінця року з-за паркану з колючим дротом вийдуть 11 тисяч зеків. Ще 40 тисяч будуть звільнені достроково в наступні роки. Під дію закону не потрапляють хіба що довічно ув'язнені. Але це лише на перший погляд. Вони теж звертаються у суди для перерахунку відбутих у СІЗО днів. Нехитра математика наближає їх до права просити президента про помилування. Сьогодні, грубо говоря, готовится для общества взрыв, социальный взрыв. Если выйдут эти авторитеты, во-первых, это месть. Действительно, там не скрывали и говорили, мы вам придем еще, мы с вами еще поговорим. А сегодня многие сотрудники уже на пенсии. И дела сегодня легко очень затоптать. Сегодня половины дел уже нет в материалах, в архивах. То есть сегодня сказать, что где доказательства, легко и просто. Валерій Кур – легендарний борець із мафією та бандитизмом. Він один із засновників управління боротьби з організованою злочинністю МВС. Свого часу чоловік неабияк трудився, щоб притягнути кримінальних авторитетів до відповідальності. Ми, наприклад, з Востоком, Луганськ особливо дуже сильно, сражались дуже довго. Там банда на банді, і відстріли були. Просто група на групу, поэтому арестовывать, привлекать к уголовной ответственности было очень сложно. Приходилось работать вместе с сотрудниками FBI, ФБР за пределами Украины. Все, кто сегодня осужден и сидят, ждут своего срока, это процентов на 80 те, с которыми нам приходилось очень трудно бороться. Мафіозі саджали за ґрати ще тоді, коли держава могла дати відсіч бандитизму. Повернуться ж вони вже в зовсім іншу, демократичну Україну з її реформованою правоохоронною системою та гуманністю законодавців. Ми ще спохватимося, коли відчутимо, що ті-то люди залишились старими, і у них жорстке відношення до держави,
так и осталось таковым. Если там они встречали сопротивление, и то пытались оказывать сопротивление достойное, отстреливали наших сотрудников, взрывали наших сотрудников, то есть противопоставляли себя государству, то сегодня противопоставлять себя государству гораздо легче. А тут представьте целые арсеналы оружия с войны, с передовой. Але народних депутатів така загроза ані трохи не збентежили. Вони, що на відміну від простих людей, мають охорону, убезпечать і себе, і свої родини. Тож чому б не проявити турботу? Умови утримання людей у СІЗО є набагато важчими, я би сказав, страшнішими, ніж будь-яке перебування на будь-якій зоні. Про умови в СІЗО, зокрема київському, краще за інших знає Сергій Старенький. Він починав там кар'єру, згодом керував ізолятором, ще пізніше очолив пенітенціарну службу. Зараз уже не в системі, тож відверто говорить, що й до чого. Зараз той стан, в якому перебувають слідчі ізолятори в Україні, вони носять по великому рахунку штучний характер. Для чого ж депутати спекулюють заявами про нелюдські умови у слідчих ізоляторах? І чому замість покращення цих умов випускають в'язнів? Умисно доведено до такого стану зараз слідчий ізолятор. З метою його продажу землі, на якій він перебуває. Наприклад, два слідчих ізолятори, які Мін'юстом визнані, нібито треба їх продати, тому що вони в жахливому аварійному стані. Це Чернівецький слідчий ізолятор і Хмельницький слідчий ізолятор. Вони одні, в принципі, з найкращих в побутовому плані. Але їх назвали аварійними і зараз пускають на продаж. Все просто. В Чернівцях і Хмельницькому це прямо історичний центр міста. Є люди, які, мабуть, щось там хочуть побудувати. Я вважаю, що цей закон є абсолютно правильним. Та невже? Питання, яких прагнуть уникати, підіймаємо в парламенті. Чому дію закону не звузили до тих, хто в неволі перебуває без вироку? Тих, на кому, по суті, пропіарили і протягли на голосування цю ініціативу? Чому шару подарували усім і не виключили особливо жорстокі статті Кримінального кодексу, поставивши під загрозу безпеку пересічних громадян? І от яка відповідь. Тому що дуже складно було визначити, які саме види злочинів повинні бути такими, на які цей закон не буде поширюватися. Те, що парламентарі не змогли визначитися із винятками, свідчить про цілеспрямоване призначення закону. Під кого він був написаний? Він не писався під когось, це я вам можу сказати з повною мірою відповідальності. Абсолютно з повною мірою відповідальності. Він не писався під когось. Надія Савченко звернулася до нас. Ми підтримали таку ініціативу і реалізували це у вигляді закону. Це не писалося під когось. Після таких запевнень підозра лише росте. Ми зустрілися із Вірою Савченко. Виявилося, її роль в процесі створення закону далеко не остання. Віра була посередником. Зверніть увагу, між ким. До мене звернулись в'язні в українських СІЗО з таким проханням, як перерахування терміну день в СІЗО, два в тюрмі. Тож звільнення в'язнів – ініціатива самих в'язнів. І вона була не просто на словах. Порівняльні таблиці вони підготували самі в'язні. І передали вже, і коли вже за цей закон взялись такі метри політики, як Кожем'якін, Осуховський, Свободівач, Іван Крулько, і разом з Надією працювали, то я вже туди не втручалася. Отже, законопроект з'явився таки з-за ґрат, але не російських, як переконували суспільство, а з-за ґрат українських, з яких самі написали собі закон. І от хто. Звернувся, назву одне прізвище, Ростислав Кишеня. Він в львівському СІЗО зараз. Той, хто, скажімо, до вас звернувся, розкажіть про нього трошки детальніше, що це за людина? Поїду на суд, дай Боже, попаду, познайомлюсь. А, тобто ви з ним не знайомі? Ні. Зате з цими ініціативними в'язнями добре знайомий Валерій Кур. Доказали вину, он сьогодні під шумок, як тяжело сидіти, збирають з общака деньги, вибрасують, не тільки один вот этот. Они вместе, сидя сегодня, собираются, а в общаке деньги очень большие, и говорят, ну что, братва, идет, идет, у нас есть выходы. Вот, например, он, Панасенко, через свою дочку, через помощницу депутата договариваются, делают законопроект легко, быстро.
все проплачується. Чому для проштовхування про кримінального закону використали саме Надію Савченко, зрозуміти нескладно. Адже з подачі будь-кого іншого з народних депутатів ця ініціатива не мала б жодних шансів. Находять групу. Половина в этой группе депутатов – это люди, которые абсолютно не ведают и не знают. Им просто говорят, надо под шумок сделать хорошее, доброе дело, поднять свой авторитет. Другая половина – это чистая коррупционная составляющая. И берут к себе в подельники, к сожалению, серьезную личность. Поэтому согласен с вами, поднимайте тревогу, я буду вашим сторонником. Журналістське розслідування триває. Як бачимо, історія ще та. Закон, від якого здригнеться вся Україна, ім'ям Надії Савченко лише прикрили, щоб дати йому більше шансів на життя. Чи був він створений та проплачений сильними світу цього злочинного світу, дізнаєтеся у наступних випусках «Надзвичайних новин». Маємо ексклюзивну інформацію. Буде цікаво.